Універсальний стадіон, сучасні технології та доглянута територія. Три проєкти від Вищого професійного училища номер 17 перемогли у муніципальній програмі «Бюджет участі». Представниця закладу Тетяна Вабілева розповідає, їхній колектив долучається до програми вдруге. У своїй перемозі були впевнені. Дуже багато голосів це принесли діти. Вони задоволені реалізацією проєкту прошлого року. Тому відчули, що це можливо. Діти в нас гарні, вони розуміють, що це для них. Для них сучасна територія, для них сучасне обладнання. Ні домашньому насильству. Проєкт, що також пройшов конкурс бюджету участі. Він передбачає психотерапевтичну підтримку у форматі кіноперегляду для постраждалих жінок. Ініціаторками є представниці благодійної організації «Позитивні жінки». При сопереживанні якихось ситуацій проказаних фільмів піднімаються свої якісь чувства, які можуть бути давним-давно затрамбовані, не хочеться з ними навіть соприкасатися. Тобто, благодаря безпечному кругу таких же жінок і благодаря присутствию спеціалістів, це проживається безпечно і, в общем-то, має результат. Серед інших переможців – проєкт нового комп'ютерного класу для гімназії 136. Він отримав найбільшу кількість голосів – більше 5000. Місяць проходило голосування, на цілий місяць всі забули о сім'ях, о роботі. З утра до вечора голосування проходило до 12 ночі, і до 12 ночі всі займалися набором голосів. Загалом в рамках програми містяни і містянки зможуть реалізувати більше сотні проєктів. На це з міського бюджету виділять 31 мільйон гривень. Цього року конкурс бюджету участі був максимально активним. Люди віддали більше 300 тисяч голосів. Це майже у 7 разів більше, ніж торік. Населення дійсно повірило в цю програму, населення дійсно повірило в свої сили. Вони розуміють, що вони можуть впливати на владні процеси у місті. Ми дуже вдячні за таку довіру і вдячні за те, що населення дуже активно хоче впливати і розвивати наше місто. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.